Блаженні ті, що покликані на весільну вечерю Агнця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Такими словами описує святий євангелист, апостол Іван Богослов своє видіння Царства Небесного, цього Небесного Єрусалиму. Він продовжує ось цей образ, образ весільної вечері, на яку Господь запрошує усіх нас. Господь бажає з нами усіма поділитися своєю радістю, бажає виявити нам свою любов таким запрошенням. Але його любов – це любов вимоглива. Як багато разів пророки у Святому Письмі нам говорять, що Господь наш – Бог ревнивий. Любов не означає вседозволеність. Чи добрий батько і мати все дозволяє своїй дитині, коли її любить? Певно, що ні. Є багато речей, на які батьки їй вказують, щоб дбати про її добро, про добро цієї дитини. В чомусь обмежують, до чогось заставляють, до чогось схиляють, щось вимагають. Зрештою, так само, як і в стосунках між чоловіком і дружиною, ця любов, вона завжди передбачає якісь взаємні зобов'язання, якісь умови, які кожен бере на себе до виконання. Господь Бог сьогоднішньою притчею також нам розповідає про цю свою любов, яка є любов'ю вимогливою до нас. Бог любить усіх і кличе усіх на цю весільну вечерю. Але насправді ця любов означає, що Господь хоче нас, хоче почути відгук, відповідь, прийняття цього його запрошення. Так багато ми думаємо про те, що Господь Бог є всеблагий і всепрощаючий. Чи справді любов є, яка все прощає, навіть без того, щоб той, хто кому прощається, хотів справитися, хотів покаятися? Бог любить усіх нас, любить найбільшого грішника, любить вбивцю, але не за те, що він вбиває. Любить грішника не за те, що він грішить. Любить, незважаючи на гріх, але своєю любов'ю хоче спонукати кожного з нас змінити своє життя, відповісти на цю його любов. Одним з прикладів такої вимоги цієї любові є у цій притчі випадок з весільною одіжжю. Цар запрошує вже усіх, навіть тих, які перші не були ніби у плані попасти на це весілля. «Всіх, кого лиш здибаєте, кличте на весілля», каже він. І слуги зібрали усіх, кого тільки спіткали, і добрих, і злих. Так, що весільна світлиця була повна гостей. Цар же ж побачив серед запрошених одного, який не був вдягнутий у весільну одіж. Для нас може на перший погляд видаватися дивним, ну ти ж, скажімо, заставив його прийти. Він не був готовий, може, до того, щоб прийти на твоє весілля, тому і не мав відповідної одежі. Але знаємо, що в ті часи був звичай, що той, хто запрошував на весілля, часто також обдаровував відповідною одежею, в якій на це весілля треба було прийти.
І, мабуть, про цей, власне, випадок йдеться тут. Цар, який дарував ось цю одіж, очікував, що той, хто прийде на весілля, буде в неї зодягнутий, буде готовий розділити з ним весільну радість. Цей же ж чоловік чому був без цієї одежі? Ця притча нам усім має нагадати також про нашу одіж. І про цю нашу сьогоднішню одіж, в якій ми сьогодні прийшли на цю весільну вечерю, в якій ми кожного разу йдемо до церкви і розуміємо, що так само, як ми йдемо на весілля до наших рідних, близьких чи друзів, чи коли йдемо у театр, то певно наша одіж має чимось вирізнятися, має відповідати ось цьому місцю і цій події, в якій ми покликані брати участь. Така проста відповідь на цю Божу любов. Я прийду гарним до Божого храму. Я прийду, щоб вшанувати і відповісти на цю Божу любов. Прийду, прикрасивши себе. Але йдеться не тільки про цю одіж, в якій ми сьогодні є, але про цю одіж, яку всі ми, як християни, отримали в день нашого хрещення. Ось цю крижму, цю хрещальну білу одежу, яку ми отримали зі словами, що Господь хоче нас зодягнути своєю світлістю. Облачається раба Божа в ризу правди, праведності в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чули ми ці слова і приймали на себе цю білосніжну одіж крижми. Ми чули цей спів: «Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, як ризою». І цю білосніжну одіж ми, як християни, були покликані пронести разом з світлом цієї свічки, яку вручали нам, як символ вогня, світла віри, який загоряється у цей момент у нашому серці через усе своє життя. Щоб коли прийде Господь, як каже ця молитва, ти міг вийти на зустріч Його зі всіма святими і беззаборонно війти в чертог небесної Його слави і царювати з Ним в безконечні віки. Ось цей чертог, весільна світлиця, до якої ми всі прямуємо, до якої ми всі запрошені. Про цей чертог, про цю весільну світлицю ще раз гарно нам говорить піснеспівець в час Великого посту, коли промовляє: «Світлицю твою, спаси мій, бачу прикрашену, але одежі не маю, щоб до неї ввійти. Пойдай світлість одягу душі моєї, спасе, і спаси мене». Ми всі отримали ось цю світлу одежу і покликані були пройти з нею через ціле своє життя. Але знаємо, як швидко брудниться наш білий одяг. Ні, тільки сьогодні зранку вдягнули білу сорочку, вже до вечора вона виявилася брудна. Так гарно на ній видні усі плями, усі найменші, якісь дрібні, здавалося б, порошинки. І ми бачимо, що вже потребує це наша одіж прання. Повернути їй світлість і осяйність, повернути їй цю білосніжність, якою вона була обдарована на початку. Господь Бог дарує нам цю білу одіж у зануренні у нього в часі хрещення. Як ми співаємо також під час хрещення: «Вийшов Христа, хрестилися, у Христа зодягнулися».
Ця крижма, ця біла одіж є не чим іншим, як світлістю самого Христа, якою Він хоче нас зодягнути, щоб ввести нас у весільну світлицю. На жаль, не вдається нам зберегти цю світлість. На жаль, ми цей одяг дуже швидко забруднюємо нашими гріхами, переступами, пристрастями, слабкостями, немочами. Але Господь Бог завжди готовий нам допомогти відновити цю світлість одежі. Власне, тому в часі Великого Посту і чуємо ці слова, які нам пригадують ціль нашого життя – війти у весільну світлицю. І нагадують, що покаянням, проханням до Бога можемо очікувати на Його милосердя і відновлення ось цієї білосніжності нашої хрещальної одежі. Зрештою, не тільки в часі Великого Посту є цей час покаяння. Кожного разу маємо ось цю нагоду відновити нашу хрещальну білу одежу у таїнстві покаяння, сповіді, примирення з Богом. Щоби після цієї тайни очищення, відновлення готовності своєї весільної одежі могти взяти участь у весільній трапезі Агнця, до якої ми є покликані кожен раз, коли приходимо до храму, чуючи заклик «Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть». Цей заклик є не лише спрямований до тих, які чуються, не мов би, особливими, достойними. Ніхто не достойний. Наша можливість взяти участь у весільній трапезі є Божим даром. Він кличе нас усіх своєю любов'ю і бажанням поділитися собою, даючи нам своє тіло і кров. Але ця його любов є вимогливою і вимагає від нас готовності і бажання поєднатися з ним на цій весільній трапезі. Сьогоднішня наша молитва, сьогоднішня наша свята літургія є ще однією участю у цій небесній, вічній, весільній трапезі, весільній учті Агнця, про яку говорить Іван Богослов. І на це весілля усі ми запрошені, всі ми покликані, але чи будемо ми вибрані, залежить від нас, як також від кожного з нас залежить, чи прийдемо ми на цю трапезу у весільній, білій одежі. Амінь.